Середня школа дуже ретельно готувалась до 8 травня, аби з гідністю провести цей захід. Головною пам'яткою школи є власний історичний музей. Сьогодні тут з шаною та гордістю показували особисті речі Мукаша Салакунова. Солдат пішов на фронт із села у Киргизстані та загинув у боях за Україну під час Другої світової. На його честь назвали вулицю. Наша школа пишається тим, що ми знаходимося на вулиці Мукаша Салакунова, який є киргизом за національністю. Тому ми створили такий куточок, проводимо екскурсії в нашому музеї, заходи різні, і кожного разу звертаємо на це увагу, і ми горді цим. На цей захід завітали важливі гості – радник і третій секретар посольства Киргизької республіки в Україні. Також на свято прийшли земляки того самого Мукаша Салакунова. Ці гості подарували шкільному музею збірки та документи, що розкривають історію життя Мукаша. Ми дуже раді і гордимося тим, що от наш отець, наш земляк Мукаш Салакунов, герой Совєтського Союзу, носить його іменем тут названа вулиця. І прилегаюча школа, середня школа, організувала тут музей в пам'ять нашого героя. На захід завітав один ветеран Другої світової та учасник АТО. Учні школи привітали їх гуманітарними пакетами, квітами та гучними оплесками. Зробив все, що від мене залежить, щоб приблизити цю перемогу. І от в настоящее время прийшло стільки часу, мені виповнилось 90 лет. Это самый молодой, наверное, человек, который прошел вот так всю войну. Цей день, 9 травня, ми повинні шанувати, тому що наші пращури, дідусі та бабусі захищали нашу рідну землю від ворогів. І я дякую дуже всім. По завершенню заходу керівництво школи наголосило на тому, що і надалі будуть співпрацювати з посольством, аби відновлювати історичні пам'ятки. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».